до успіхів. ЗСУ завдали прицільного удару по військовому полігону росіян на тимчасово окупованій території Луганщини. Про це повідомив волонтер Сергій Стерненко. За його словами, атакували полігон ракетами «Атакамс» з касетним боєзарядом. На відео, знятому ймовірно з українського безпілотника, видно масштабність наслідків удару. У зоні ураження опинилися три окремі локації на полігоні, де перебували вояки і техніка окупанта. Чекаємо на офіційну інформацію від Генштабу.